Пане Михайле, також в економічній сфері Російської Федерації вже пішла тріщина, і ми бачимо, що два найбільші танкові заводи Росії, корпорація «Уралвагонзавод» і Челябінський тракторний завод, вони зупинили свою роботу через брак іноземних компонентів. Про це йдеться у заяві G7. На вашу думку, ці економічні санкції, наскільки швидко вони можуть повпливати для того, щоб вже на озброєннях Російської Федерації не було що використовувати для обстрілу нашої території? На жаль, економічні санкції – це довготривале. І їх ефект не може бути через 2-3 місяці, через півроку. Так, російські ракети, які були використані проти України, замінити нічим. Але того, що є, росіянам хватить на при такому темпі війни, їм хватить ще мінімум на півроку. Що вони будуть далі робити, це не зрозуміло, тому що за цих компонентів зробити новий калібр або новий X101 у них не буде можливості. Зараз вони говорять про те, щоб використовувати китайські комплектуючі, але все це теж не швидко від слова зовсім.